В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляємо, пам'ятаємо і шанує наше людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Григоровича Шевченка. Скільки років минуло з дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, до своєї землі. Своєї мови. Ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступного вчазні, коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха. Що здолона пригортає, та й з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чом ти мене не пригорнеш? Ось тут, серед лану, чом ти мене не задавиш? У землю не вдавиш? Чом ти мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не чув, не бачив моєї недолі. Я не одна, у мене є батько, є і мати, є у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочок, не хрещений сину, не я тебе хреститиму. Мене хосте морко, хосте морко, минає рік. Чорнобрива білолиця прийшла молодиця. На цей хутір благодатній у найми проситься. Ну що ж, каже, візьмімо носа, та візьмімо трохима, бо ми старі, не здужимо, така й дитина. Хоча воно вже й підросло, а все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба. Ну що ж, дочко, за рік чи як, та що дасте? Ні, дочко. Треба, дочка, лічить плату, зароблену плату, бо кажу так, хто не лічить, то той і не має. Хіба ось як, ні ми тебе, ні ти нас не знаєш, а поживеш, роздивися в хаті, та й ми ж тебе узнаємо. От тоді й за плату. Чи так, дочко, добре, дядьку, просимо ж до хати. Поєдналась молодиця, рада та весела, ніби з паном обвінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі біля скотини, увечері і вдосвід, а біля дитини так і пада, ніби мати. В будень, в неділю, голівоньку ж йому змиє й сорочечку білу, щодень Божий надіває, грається, співає, робить позик. А вже свято той з рук не спускає. Старі мої дивуються та й моляться Богу. А наймичка не всипуща, щоночі не Бога, свою долю проклинає, тяжко-важко плаче. Так ніхто з цього не знає, не чує і не бачить, окрім Марка маленького. Так Марко ж не знає, чого наймичка сльозами його обливає. Шевченко – основа нашої людської гідності, не тонне джерело нашої поваги до самих себе і братської любові до інших народів. Шевченко є основоположником новітньої і сучасної української літератури. Також він був основоположником наших головних національних ідей – політичної волі і незалежності народу, соціальної рівності між людьми. Уже два століття Шевченко йде по планеті від народу до народу, з країни в країну. І ніколи не припиниться його хода, бо вона вічна, як вічний народ, з якого він вийшов і пішов у світ. Yeah.
летить, ледве дише. Стала босач серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до них, коли гляне, попереду старший їде, любий мій, Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до нього застермена, а він подивився, та шпурами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба б забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Їже Богу, яка труся, нащо рвеш стремене? А він коня поганяє, ніби той не боче. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їже Богу, яка труся. Дура, отв'яжися, візьміть і проч безумною. Кого? Мене взяти? За що, скажи, мій лебідю, кому хоч віддати? Твою Катрю, що до тебе садочок ходила, твою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечко, мій братику, хоч ти не цурайся, наймечкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохала, що від тебе сина мала. Покриткою стала, покриткою, який сором. І за що я гину, покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена, та хатина вертається, несе йому сина, несповита, заплакана сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти, заховався, утік, нема. Сина, сина батько одзурався, Боже, ти мій дитя моє, дитину з тобою, москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та дайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув. Нех, бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ, Божий, мати породила. Виростаєш же на сміх людям, на шлях положила. Зоставайся шукати батька, а я вже шукала. Та в ліс шлях, як навісна, а дитя зосталось. Плаче бідне, а москалям байдуже, минули. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, на шлях подивилась, та вниз серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубусь воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти малі діти, що неньку сховали. Їй зосталась добра слава, майла зосталась. А тому, тому на світі, що йому зосталось? Кого батько й не бачив, мати одзралась. Що осталось байстрікові? Хто з ним загородить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, гори, панське личко, чорні брови, нащо, щоб пізнали, не малювала, не сховувала, бо то й полиняли. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій, що блани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і власною злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.